Аварія трапилась кілька хвилин по 9-й. Це значно ускладнило рух транспорту, адже місце автопригоди водіям доводилось обминати. А тролейбуси взагалі зупинились, простоявши у заторі близько 2 годин. Один із учасників аварії, тернополянин Олег, зранку поспішав у лікарню. Чоловік запевняє, зайняв правильну полосу і їхав у напрямку вулиці Бережанської. Направлявся, переді мною різко загальмували «Жигулі», яке, в принципі, вже щось бачило. Згори вискакувала дівчинка на машині «Кія», яка не пропустила, відповідно, людину, яка рухалася згори. Вона протарабанила його, протаранила, а він вже юзом пішов і заїхав мені в автомобіль. Один із водіїв грубо порушив правила дорожнього руху, розповідають очевидці. Не пропустивши автомобіля, що рухався головною дорогою з вулиці Бережанської на вулицю Мазепи. Водієм-порушником виявилась жінка зі Львова. Вона не розібралась у розмітці і знаках, які поки що не співпадають, адже нових знаків ще не встановили, а старих не забрали. Причина і в розмітці, тому що тут постійна пробка. Я кожен день їжджу в лікарню, відколи зробили розмітку, тут ще неможливо проїхати нормально. Тут постійна пробка автомобілів, які направляються з львівської траси, всі стоять, ці звідси, замість того, щоб повертати нижче біля «Ласкаво просимо», як було раніше, вони знову ж всі проїжджають сюди, ніхто не знає, куди їхати. І коли ти їдеш по правилах, через таких, як дівчинка зі Львова, ми маємо те, що маємо, і з тою розміткою, не знаю, скільки треба було думати, щоб зробити таку грамотну розмітку в лапках. Тернополянин Василь, який їздить перехрестям чи не щодня, нову розмітку вивчав не на автомобілі, а пішки. Не розумію, навіщо було робити такий транспортний колапс з цією розв'язкою зі всім. За 3 дні це вже 4-та аварія. Наскільки серйозна ця аварія, в якій постраждало 4 автомобілі? Не розумію, навіщо це влада робила і для кого це зробили добре. Походив пішки, подивився, як тут зроблена розв'язка. Дуже цікаво. Зрозуміти людині, яка заїжджає, наприклад, взагалі іногородня людина, їй дуже тяжко. Чоловік розповідає, легше перехрестя об'їхати дворами, ніж стояти у заторі або ж потрапити у автопригоду. Я живу на вулиці Загребельній. Мені, щоб заїхати от цей розворот, тут постійна пробка виходить. Постійна. Розмітку зробили, світлофорів нема. А в зимовий період часу, коли тут буде ожеледиця, це буде взагалі катастрофою. Це буде ще більші будуть аварії. В Державтоінспекції Тернопільської області розповідають, це вже не перша аварія, яка трапилась за останні дні на перехресті вулиць Мазепи, Львівська, Бережанська, Кривоноса. Проблема в тому, що розмітку до кінця ще не нанесли, дорожні знаки не встановили, а світлофори поки що не працюють. Проте ситуацію найближчим часом обіцяють виправити. Ця аварія явно показує, що саме виїзд з вулиці Львівської досить небезпечний. Так? Тому що на даний час головна дорога в нас залишається вулиця Мазепи, Бережанська. Відповідно, значить, ми бачимо, що і водії, які на даний час проїжджають через це перехрестя, досить часто порушують правила дорожнього руху, не орієнтуються саме розміткою. До середи планується встановити повністю всі світлофорні об'єкти, які будуть працювати в 4 циклах. Ну і крім того, буде нанесена відповідна розмітка ще додатково. Значить, це стрілки, куди які має їхати. Встановлюють також відповідні дорожні знаки, які будуть інформувати учасників дорожнього руху, по якій смузі вони повинні рухатися. Стрілки, які вказуватимуть напрям руху, обіцяють нанести вже сьогодні вночі, а тим часом управління ДАІ в Тернопільській області закликають водіїв бути максимально уважними і обережними на перехресті.